треба сказати перш за все, що до 20 лютого триває реєстрація на проходження ЗНО, так? Реєстрація. Тобто ми вже вийшли на фінішну пряму. До кінця тижня, до в п'ятницю реєстрація завершиться. Показник на даний момент, на 16 лютого, ми маємо гарний показник кількості зареєстрованих випускників, тобто 70% учнів на 16 лютого зареєстровані на це ЗНО. Дитина здасть зовнішнє незалежне оцінювання і одночасно отримує оцінку державної підсумкової атестації з української мови і літератури. Основна сесія з української мови і літератури буде проходити 24 квітня, додаткова 9 червня. Ясно, що ми дуже очікуємо цього 24 квітня, тому що це буде дуже широкомасштабна така процедура, адже всі випускники, усі, будуть здавати українську мову і літературу. Це, безумовно, ставить високі вимоги до нас як організаторів, відповідно, щоб ця процедура, всі пункти тестування працювали, відповідно, і ця процедура пройшла успішно. Ви знаєте, що в минулому році був встановлений мінімальний прохідний бал – це 124, так? А для профільних предметів – 140. В цьому році Українським центром оцінювання якості освіти прийнято рішення про застосування принципу «склав-не склав». Тобто, після завершення тестування експертна комісія з кожного предмета визначить ту мінімальну кількість балів, яка вже буде рахуватися «склав» випускник ЗНО чи «не склав».